Вітаю вас, це «Власний погляд». 14 жовтня християни відзначають свято Пресвятої Богородиці. З цього приводу ми говоримо із Галиною Олійник, етнографом. Вітаю вас, пані Галино. Добрий день, з покровою будьте здорові. Фактично так сьогодні починали вітатися. Тому що це було найбільше свято християнське, яке входить в одні з 12 найважливіших християнських навіть свят. Так. Так. До речі, свято Покрови – давнє українське свято. Воно було впроваджено ще за часів християнства. А згідно легенди, Богородиця вкрила своїм покровом тих людей, які звернулися до неї з проханням їх оберегти. І тому не випадково з 1999 року свято Покрови в Україні відзначається як День українського козацтва. І з 1942 року було офіційно створено в цей день Українську повстанську армію. А тепер, повертаючись до свята, покрити покрова. От загалом, що є характерною ознакою цього свята? Як етнограф з етнографічної точки зору? Ви знаєте, ми можемо сказати, що дійсно це свято не тільки однозначне, тому що, наприклад, дівчата покрови чекали найбільше. Ви знаєте, що на покрову недаремно цілий день були чути приказки, говірки, навіть як тітки чи як цьотки кажуть на Західній Україні, кажуть, хай Божа мати тобі покриє головоньку, тому що вірили, що власне природа покриває землю листом, а дівку весільним вінком. Тобто і казали, цей період починається вже весілля так, по всій території якщо України. Якщо на центральній Україні, ви знаєте, наприклад, від Семена Стопника, тобто від 14 вересня вже починали ходити свати, то якраз розпал весіль припадає якраз на покрову. І не даремно казали, покрово, покровонько, покрий мою головоньку хоч хусткою, хоч онучею, найсів дівчинку. Не мучаю. І навіть так, хоч ганчіркою, аби не зістатися дівкою. А чому так, так боялися дівчата? Тому що ви знаєте, що ну, мусимо сказати, що дівчата в той час виходили заміж дуже рано. Фактично в дівоцькі громади дівчата вже ставали повноправними господинями в дівоцьких громадах з 12 років, а 16 років – це вже був розпал для одруження, тому що 17, 18, 19, ну, на превеликий жаль, вже казали «стара дівка». Виходили дуже рано. Дівчина не мала нічого такого особливого робити до того часу, коли вони вступали в дівоцькі громади, тому що якраз на покрову одні дівчата вже віддавалися, тобто покидали дівоцькі громади, а інші якраз після покрови ставали повноправними членкинями. Тобто вони не мали щось особливого робити, а тільки так прати, прясти, сіяти, жати, варити, ткати. Займатися домашнім так, господарством. Словом, звичайно, мусила за це мати добре вміти робити. Тому покрова – це, знаєте, такий тест. Одні вийшли, вийшли, тому що видалися дівчата, а інші на їхнє місце якраз зайшли в ці дівоцькі громади. Хоча офіційно вважається, вступ в дівоцькі, поробоцькі громади, ці ігрові моменти вже починалися від Семена Стопника і продовжувалися до того часу, поки на вулиці ще було тепло, бо якраз тільки ставало холодніше, закінчувалася вулиця. А бачите, ця покрова подарувала нам чудову погоду і кажуть, яка покрова, така і зима. Отже, який, і маємо, сьогодні день, можемо, які який маємо день на покрови, таку буде мати, і, ну, можна сказати, судячи з того, що сьогодні вже холодніше, не є так тепло, то можемо але сказати, що буде, так, що буде холодніше. Але вважається ще інше. Наприклад, на Поділлі кажуть, якщо на покрову не зима, власне, природа не вкриє землю снігом і зима не зайде, то тепло буде ще так, аж до початку грудня. Ну, як правило, на покрову вже має бути сніг, як правило? Так, ви знаєте, але покрова буває часом дуже різна. Буває дуже тепла, з гарною такою погодою, а часом буває, що вже захурделить і засніжить. Це можна не передбачати. От, тому, наприклад, якраз якщо було тепло, розпал весіль з одного, з другого кінця було чути, як ідуть
кланятися, запрошувати на весілля. До речі, в різних регіонах теж було по-різному. В одних вважалося, що обов'язково треба знати наперед, яким вулицям буде ходити молодий, чи князь і молода, або князь і княгиня, в залежності від якого регіону їх так називали. От, наприклад, Гуцульщина називала пан молодий і пані молода. От, а ми знаємо, що, наприклад, ще до цього регіону, на тій самій Коломиї, здається, Івано-Франківська область, називали вже як князь і княгиня. І, до речі, по всій Україні було дуже поширене. Тобто в цей день вони князювали. Ви бачите, що українські весілля – це повністю як воєнні дії. Князь, в нього хто? Маршали, або воєводи, або дружби. Тобто всі військові дії, власне, оснащені для того, щоб що? Здобувати молоду. І дуже цікаво, казали, що, наприклад, не можна поїзду молодої зустрітися з поїздом молодого. Той час, коли вони запрошували, це могла бути молода з дружками, от могла, яка бути, приходили, запрошували, Центральна Україна, то обов'язково з шишками. То вони якось домовлялися, щоб різними дорогами ходити, щоб не зустрітися? Це була така таємниця, щоб ходити різними дорогами, щоб обов'язково не зустрітися, бо це могло віщувати на не дуже добрі, наприклад, там майбутню долю і ще так далі. І так далі. Оцей весільний період, наскільки він довго тривав, і він був такий найблагодатніший саме період покрови? Ви знаєте, вважається, що, власне, до Пилипа, але фактично за тиждень до Пилипа вже на Михайла, тобто це є найстабільніший час весіль. З першої причистої, 28 листопада, як кажуть, прийшла перша причиста, стала дівка речиста, закінчилися господарські роботи, вже дівчина може стати колотину і подивитися на парубка, і десь переговорити, тому що вулиця, вже всі забави проходили на вулиці, бо ще тепло. І от до 27 листопада це був фактично час, коли ще не було посту, можна було грати весілля. Але в традиціях українського народу вже на Михайла, перед Михайлом закінчувалися останні весілля. І недаремно кажуть, що і до Михайла і толока файна. От, а ще кажуть, перебирала дівка. От, від Семена та й до Покрови, з Покрови та до Михайла, а потім на Михайла, за якою шкандибайла, заледве й пішла. То, власне, якщо жінку, якщо дівчину не засватили, якщо вона не вийшла заміж, то її чекати вже наступної Покрови? Абсолютно, ні, не наступної Покрови. Якщо вона вже не вийшла заміж, це означає, що їй треба готуватися терміново до вечорниць. І провести, власне, вечорниці і гулі так, щоб після Різдва, вже якраз після різдвяного періоду починався новий час, коли можна було гуляти весілля. От, поки не закінчилися м'ясниці, бо ми знаємо, що закінчуються м'ясниці, вже тоді йде новий піст, от, якраз великий піст, то до того часу треба було, власне, такою бути на вечорницях, щоби хлопці могли звернути на тебе увагу. Щоб, зрештою, знайти свого судженого, так, рядженого. Можна було створити нову пару. Недаремно дівчата на Покрову випікали дуже гарне печиво, покровки. В різних регіонах вона має навіть різну форму, з такою діркою тримали її як дукач. Що вони носили її на грудях? Ну, якраз на Покрову і діти. Знаєте, для дітей, наприклад, при церквах, коли ви побачите якраз на ці свята, на Покрову, було різноманітне печиво у вигляді круглих таких формочок чи зірочок, а яка була посередині з Христом, або яка з дукачем у формі самої Покрови. Чи просто. Дітям це дуже подобалося, тому що воно було дуже смачне. От печиво випікали тільки неодружені дівчата? Ні, печиво якраз випікали для дітей. Розумієте? Заміжні жінки також так, могли його випікати? Так, пізніше це вже стало воно більш промисловим, що, певно, добра господиня випікала це печиво, а потім вже в неї там купували, тому що діти дуже тішилися, коли вони на Покрови це печиво. Воно було розфарбовано харчовими барвниками. Виходить, що дітям також було весело. Ну, звичайно, але ж всі до цього, обов'язково всі зранку йшли на службу Божу. Це було само, все те, що само розуміється, інакше бути не могло, тому що Покрова, власне, починалася з ранкової служби Божої. Але ще хочу вам сказати, що в цей день дівчата ставали дуже швидко. Наприклад, на Центральній Україні ще було поширено, що мати до сходу сонця йшла з донькою, відкривала скриню, от, де був її весільний посах,
і обов'язково перебирала рушники. А якщо дівка, знаєте, от, наприклад, гарні рушники, такі, які мали по 3-3,5 метри, іноді деякі мали до 5 метрів, і прив'язувала від скрині ті рушники аж до дверних ручок. Відкривали двері і слідкували, і так само ворота, щоб зранку ніхто їх не закрив. Це віщувало відкриті двері на покрову для старостів, для сватів. Ну, а як вже не буде, то тоді на Дмитра, там, де дівчина є неодружена, спеціально вивішували пучок червоної калини. Всі знали, що там дівка під стріху, що там дівка на виданні. І от на покрови, власне, вже як казала, що дуже хоче видаватися, то кажуть, слухайте, вона з дукачем пішла, та яким з дукачем, та на покрови, солодкого печива. Отакі вона могла з ним просто вийти там, чи з церкви, чи потім віддати похресникам, чи з племінникам, от як вважалося. І, до речі, це печиво було дуже добре, тому що його випікали на меду, іноді з горіхами, в певний спосіб прикрашали. От ставили і хрести, і потім чи ставили певні, знаєте, такі от символи, кажуть, ну вже щось так розмалювала колач, що точно свати цього року будуть. От, на ці покровки. Цей період починається і період вечірниць, ми з вами вже про це говорили. Вони тривають постійно, там, ніякі пости, скажімо так, не переривали зібрання молоді? В основному молодь, власне, починала свої вечорниці після покрови. Але якщо було трошки холодніше, наприклад, вже покрова прийшла зі снігом, то хату на вечорниці якраз домовлялися винайняти після Семена Стовпника. Де ми кажемо, що якраз проходили колись на Семена Стовпника, знаєте, пиво варили. От, любив на Семена пиво пити, ще як і ми згадуємо, то якраз від того часу вже, так би мовити, прицілювалися, замовляли хату, тому що села ж на центральній Україні, подивіться, були великі, чи візьмемо там Чилипянка до 20 тисяч, от Черкащина, чи та сама, наприклад, можемо взяти і В'язівок, де там був Городищенський район, з Городищенського району, теж 20 тисяч, бо ми знаємо, які це потім вже були великі колгоспи, що іноді в одному селі було по 5 колгоспів, тому що, подивіться, яка ж сила селена люду, коли ми говоримо про Косів, от Косів місто, де Прикарпаття, то згадуємо, що там муроване місто. Всього навіть на сьогоднішній час досягає до 80 тисяч. А як шукали хату, з ким домовлялися? Ну, ви знаєте, в основному це були, наприклад, якщо жінка, яка залишилася, чи вдова? Вдовиця, як чи правило? Могла бути солдатка, тому що, ти знаєш, там не є багато дітей, наприклад, жінка чи з одною дитиною, вона з залюбки винаймала цю хату на вечорниці. Чому? Тому що ви знаєте, що дівчата, як завжди приносили вечерю, робили складчину, то вони приносили і залишали свою якусь муку, і там чи залишали, а якщо, наприклад, на Катерини ще була там перша складка, то і яйця залишали, а коли вже було холодно і, наприклад, справляли запусти, то вечерю готували, могли і курку залишити навіть, при тому, поки не було посту. І впродовж цілого цього грудневого місяця, ви знаєте, що ми говоримо про грудень, що там, що в грудні, що не день, то праздник, там вже і Катерини, і Романа, і такі веселе свято, як і Сави. От, і далі ми знаємо найбільше, що може тішити для дітей, то це обов'язково Миколая. От, я не знаю, що, власне, на всі праздники, от, якраз відбувалися, це були вечорниці, а потім вже і призникували, і робили вже і поправини, і вже складка, що йшла, це вже після, власне, і різдвяних свят. І це тривало аж до Великого посту, тому що ми знаємо, що вже впродовж Великого посту вечорниць не справляли. Так що це все залежить, коли прийде Великий піст, усім прижме хвіст. Пані Галино, і повертаючись до святкування покрови Пресвятої Богородиці, саме головне, українці зранку йшли до церкви, повертались додому. Як, власне, святкували сьогоднішній день, якщо ми вже заговорили про пряники? От, чи була якась характерна страва готувати саме в цей день? Ви знаєте, я вам хочу сказати, що, звичайно, чекали в гості родину.
бо всі, хто прийшов, це обов'язково. Велику родину. Так, наприклад, це одна з можливостей обов'язково зробити гарну спільну вечерю, тому що поки верталися дівчата після служби Божої, ще набувалися коло церкви, або вони, наприклад, ще з жінки зустрічалися, купували чи пряники, чи хто не намалював сам, не зміг зробити, чи коралі для дітей, чи залишалася. В той час якраз така проповідь була довга, священик ще зі всіма хотів порозмовляти, деякі спішили, бо десь вже мали бути весілля ввечері, от як щось собі хтось заплутав. Ну, правда, в основному, ви знаєте, що весілля ж починалися вівторок і четвер, в середу, в п'ятницю старалися не починати весілля, тобто їх кликати, і тому для покрови залишали одне таке як особливе місце, але все одно ті, хто збиралися вже, наприклад, чи на він Коплетини, чи на Дівич вечір, тому що якщо села великі, то кожного вечора десь в якомусь кутку є весілля. А ви знаєте, що, наприклад, як робили на кутку, то всіх дівчат, навіть які були маленькі, кликали в дружки. Я колись розповідала вам, що навіть в Снятині, наприклад, були такі часи, що обов'язково на цьому, там села якраз невеличкі, то якраз 18 дружок були, наймолодші було від 3 років. От, і дружбів теж було десь до 18. Наймолодші були найкращі. Так, наймолодші. Це було дуже відповідально. Особливо дівич вечір. Тому сказати, що, наприклад, тільки збиралися були родиною, не можемо. Бо якщо заплановано було весілля і вже, то вже збиралися. Чи на дівич вечір в той час, чи, наприклад, якщо припадало десь на вівторок, чи вже, власне, випікали коровай. О, тому що коровиї теж пекли найкращі жінки того роду. Ну, а ви можете сьогодні зібратися в нас, в музей, в Національному центрі народної культури музею Івана Гончара, тому що відомо, що завжди оповідати про покрову – це була кобзарсько-лірницька традиція. Тому ми вас запрошуємо, сьогодні будуть в нас кобзарі і зі школи, і львівської, і з київської, і ввечері на концерті 12 кобзарів серед них, і Тарас Компаніченко, ми знаємо, і Тарас, і ціла Селенко, і купа-купа всіляких інших. І дуже буде цікава лекція, власне, Михайла Хая. Тому просимо, приходьте до нас, хоч весілля в нас не буде, бо ми 20 років справляли напередодні, от, власне, 5 жовтня, от, відправляли нам ювілей, то в нас були і весілля, і забави, але раді будемо бачити вас в гості. До речі, дуже гарно, я вчора була в Пирогові, от, прекрасне було, чудове весілля спутили, бо це якраз були чернівчани, привезли прекрасне весілля, колектив Черемош, от, фантастично, ви знаєте, з гільцем, з гуцулками, з забавами, чудові, бо це якраз ще франківському земляцтву було 15 років, гражду там прибрали, тому якщо хочете, приходьте в Пирогів, виставка гуцули, хочете, приходьте до нас, бавтеся, справляйте праздник, і я хочу побажати, щоб всі ваші родини, всім нашим глядачам були здорові, і хай покрова, бо це омофор, що Божа Мати зняла з себе, головний убір покрову, покрила всіх своєю Божою ласкою. Вона вас обіймає і покриває. Щастя вам, радості вашим родинам. Ну, а дівчатам хай видаються, виходять заміж. Як не знаєте, як справляти, звертайтеся до нас. Вітаю вас святом. Це була Галина Алійник, етнограф. Залишайтеся на парламентському. Побачимось.